травня в Україні діють нові правила отримання субсидій. Тепер їх виплачуватимуть грошима. Кошти приходитимуть українцям на банківську картку або ж їх приноситимуть листоноші. Для цього людям треба переоформити документи, подати нові заяву та декларацію про доходи. Зробити це можна до 1 жовтня 2021-го. Папери можна відправити поштою, принести особисто до органів соцзахисту, оформити все онлайн на сайті Мінсоцполітики або ж звернутися до ЦНАПу. Як змінилися правила надання адресної допомоги та як на новацію відреагували люди? Дивіться далі в сюжеті. Кам'янчанка Валентина Павлівна на пенсії вже понад 30 років. Прийшла до ЦНАПу, щоб переоформити субсидію. Задля цього підготувала необхідні документи. До новації поставилася з розумінням. Каже, зібрала усі папери і прийшла до фахівців. Так воно і раніше, так декларації заповняли, заявлення. І зараз так само. У составі сім'ї. Все так, як і раніше було. Олена Сергіївна ж вирішила по-іншому. Аби не витрачати час у чергах, вже записалася на прийом до управління соцзахисту на 31 травня. Говорить, зараз прийшла подивитися, як правильно заповнити документи, щоб уникнути помилок. Я один раз оформила в 2007 году, здала всі документи, і от це до этого года я сюди приходила тільки інтересуватися, є мені субсидія літня чи ні субсидії. З травня в Україні діють нові правила оформлення державної допомоги. Тепер її виплачуватимуть грошима. Таким чином в державі завершують процес монетизації житлових субсидій. В департаменті соціальної політики Кам'янської міськради кажуть, право на субсидію мають люди, які протягом року не робили великих покупок. Виключення – оплата медичних чи освітніх послуг. Володіють однією неновою автівкою та мають невеликі депозити. Субсидія не призначається, якщо будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи із складу домогосподарства володіє транспортом, який з року випуску якого минуло менше 5 років, або володіє більше ніж одним транспортом, з року випуску якого минуло більше ніж 15 років. Якщо володіє більше ніж одним житлом. Раніше субсидії перепризначалися автоматично. Зараз людям потрібно написати заяву та надати декларацію про доходи. Але минулого тижня на засіданні Кабміну урядовці ухвалили додаткові зміни. В соцслужбах кажуть, вони ще більше мають спростити процес утримання допомоги деяким верствам населення. Потрібно звертатись тим людям, які мають безготівку. Їм треба буде подати заяву та декларацію в новій формі, яка затверджена Міністерством соціальної політики. Ті люди, які живуть в орендованому приміщенні, це у нас внутрішні переміщені особи, які знімають у нас. Запровадили урядовці і ще деякі зміни. Планують збільшити список тих, хто може розраховувати на субсидію та змінити розмір депозиту, який не стане перешкодою для призначення державної допомоги на оплату комунальних послуг. Правда, поки невідомо, коли коректив. Активи набудуть чинності. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».